Konstantin Gorlik. I'd like to thank Dr. Tkachenko for inviting me here on the program committee, for allowing me to give a presentation. Я хочу подякувати поважному професору Ткаченко за представлену можливість бути тут і представити вам мою сьогоднішню доповідь. I also would like to thank Dr. Sean Yunayev and the Transatlantic Medical Relief Foundation, which invited me here. They do a lot of wonderful things in Ukraine. Також я хотіла подякувати своєму колезі доктору Юнаєву, який запросив мене сюди і познайомив мене з Okay. Switch slides or go places. My talk is entitled Advances in Robotic Surgery in the Field of Gynecologic Oncology. Моя робота має назву «Досягнення робототехніки в межах онкогінекології». It's a little bit different from some of the subjects that have been discussed so far, but I hope you find it interesting. Вона дійсно трошки відрізняється від того, про що ми говорили в цій аудиторії сьогодні, але я сподіваюся, що вам буде цікаво послухати. So, to understand the future, we have to look back in the past. Отже, для того, щоб розуміти наше майбутнє, треба поглянути в наше минуле. Well, we've had laparoscopy for about 30 years. Мали історію лапароскопії близько 10 років на даний момент. And it became very widely used. However, there were certain disadvantages of laparoscopic surgery that persisted. Вона дуже широко застосовувалася, але тим не менш мала деякі недоліки. The learning curve has been quite long. Так звана крива навчання, тобто шлях навчання хірурга був досить довгим. The hand movements were counterintuitive, the tremors were accentuated. Рухи рук хірурга не завжди були тими, які ми очікували. Кінцевий результат рухів настільки небажаним, не завжди бажаним. Був тремор, підсилений тремор. Limited range of motion. Обмежений діапазон рухів. And some of the other ones which resulted in fatigue and frustration for the surgeon, as well as difficult visualization. І деякі інші недоліки, які призводили до розчарування і втоми хірургів, і погіршення візуалізації. So looking in 2005 and the state of minimally invasive surgery in the United States, the numbers were quite disappointing. Отже, якщо ми поглянемо 2005 рік в плані застосування мінімальної інвазивної хірургії в межах гінекології, цифри були досить розчаровуючими. Across the United States, about 64% of hysterectomies were done via open technique. В межах США близько 64% гістеректомій при злоякісних захворюваннях були виконані відкритим шляхом. In gynecologic cancer, me and my colleagues were doing even worse, with only 11% of minimally invasive surgery. А при гінекологічному раку ми з колегами ще гірші показники мали. Застосування мінімальної технології лише в 11% випадків. So things actually started back in 1985. Отже, початок історії роботів датується 1985 роком. In 1985, the first robot was used to place a needle for CT-guided biopsy. У 1985 році перший робот, який мав назву Pro 560, встановив голку для біопсії під КТ-контролем. 3 years later, first prostate surgery was performed. 3 роки по тому перша операція на простаті була виконана також з застосуванням робота. In 1992, fittings of the femur in hip replacement surgery were done robotically. У 1992 році при операції заміни кульшового суглобу роботок
прекрасно підігнав компоненти штучного суглобу. This is what it looked like. It started to look quite sophisticated. Так виглядав робот у 1992 рік. In 1995, Intuitive Surgical was founded, which is the company that is responsible for producing the Da Vinci machines around the world today. У 1995 році була заснована компанія Intuitive Surgical, яка виробляє роботи Da Vinci. In 1997, another fallopian tube procedure was done. У 1997 році була операція по реностомізуванню, створенню реностомозу фалопієвих труб. And in 2001, a long-distance surgery was performed on a patient in France by a surgeon in New York. У 2001 році перша операція на великій відстані була виконана хірургом, що знаходився в Америці, а відбувалася операція у Франції. In 2005, FDA approved robotics for gynecologic surgery. У 2005 році управління з контролю якості за харчуванням та медикаментами Америки затвердило використання роботів в гінекології. And in 2009, I performed my first robotic case at the New York Presbyterian Brooklyn Hospital. І в 2009 році я сам вперше застосував робототехніку в гінекології в своєму шпиталю. So, for those of you who may not be familiar, this is what a robotic system looks like. Отже, якщо ви ще не знаєте, так виглядає роботизована система. There is a console where the surgeon sits. Є зліва, бачите, консоль, де сидить хірург і керує. There is a patient side card that is docked or attached to the patient. Є так звана частина роботу, що стикується з операційним столом та під'єднується до пацієнта. And there is an audio-visual setup next to it with a picture. І справа стає бачити систему візуалізації та генераторну систему. The robotic system has a three-dimensional camera, which has actually two cameras allowing depth perception. Отже, роботизована система має 3D-камеру. The surgeon is able to control the instruments from the console. Хірург має можливість контролювати інструменти, сидячи в консолі. The instruments have 7 degrees of motion, which is more than the human wrist. Інструменти мають 7 ступенів свободи, що є більше, ніж у людського зап'ястя. All of this resulted in much improved ergonomics and ease and comfort for the physicians. І все це призводить до поліпшення ергономіки, легкості роботи та комфорту хірургів. Additional advancements recently have included a double console where two surgeons can perform a case. Нещодавно була запроваджена подвійна консоль, коли два хірурги можуть одночасно оперувати, асистувати один одному. We now have specialized instruments such as a vessel sealer. Тепер ми маємо додатково спеціалізовані інструменти, як запаювач судин. There are special simulations for surgeons and trainees that are done on the robot. Є спеціальні симулятори для хірургів та їх стажерів. And a Firefly fluorescent imaging technology and infrared camera have been introduced. І також була введена в використання Firefly флуоресцентна система візуалізації та інфрачервона камера. So this is the evolution of a hysterectomy Отже, тут представлена еволюція гістеректомії. from an open incision Від відкритої операції лапаротомії to a minimally invasive approach, до мінімально інвазивного підходу. with the most recent being a single site approach, where there's only one incision at the umbilicus. І останнє досягнення це підхід з одною точкою доступу, з одним розрізом для гістеректомії. So going to 2013, this is the state of benign gynecologic surgery in the United States. Отже, якщо ми поглянемо 2013 рік, це стан гістеректомії при доброякісних захворюваннях гінекології. You can see that for benign indications, only 25
are done via open technique. Отже, при доброякісних показах лише 25% виконувалося з допомогою відкритої операції, відкритого методу. And robotic surgery has been steadily growing, and the numbers have improved even over the last 4 years. Роботизовані втручання все підвищувалися, і за останні 4 роки ще навіть більше зросли. The robotic system can be used for a wide range of procedures, from simple to complex. Роботизована система може бути застосована в великому спектрі маніпуляцій від простих до найскладніших. I will be focusing more on the right side of the spectrum, which is complex cases including gynecologic cancer cases. Я сконцентрую сьогодні нашу увагу на правій частині спектру. Це комплексні доброякісні захворювання та злоякісні захворювання. The growth of robotic surgery is mainly driven today by gynecology and urology, although it is used in many other fields as well. Отже, останнім часом ріст робототехніки завдячує гінекології та урології. As well as other surgical fields. Так само має застосування в інших сферах медицини, хірургії. So close to 600,000 cases were performed in 2015 in the US. У 2015 році близько 600,000 випадків були прооперовані за допомогою роботів. Endometrial cancer. Рак ендометрію. It is the most common gynecologic cancer in the United States. Це найбільш поширений рак гінекології в США. It is surgically staged by doing a hysterectomy, removal of tubes and ovaries, and removing pelvic and parotid lymph nodes. Хірургічним шляхом стадія раку встановлюється з допомогою тотальної гістеректомії, білатеральної сальмової лімфоденектомії, параортальних та тазових лімфоденектомій. So the problems with the surgical approach in endometrial cancer has to do with the following factors. Отже, проблеми, з якими зіштовхуєшся, якщо є рак ендометрію. These patients are frequently morbidly obese, making surgical intervention quite difficult and risky. Дуже часто ці пацієнти мають морбідне ожиріння, що ускладнює хірургічний доступ. Full lymph node dissection frequently carries multiple surgical risks and complications, such as lymphedema, increased risk of thrombotic disease, wound infections. При тотальному видаленні лімфоузлів часто є наслідки у вигляді лімфостазу та інші. Skipping lymph node dissection has a problem of missing metastases and understaging these patients. Якщо ми уникнемо видалення лімфоузлів, ми можемо отримати інші обічні ефекти і пропустити метастази. So there are 3 areas where robotic surgery has drastically changed the landscape of endometrial cancer. Отже, роботи суттєво змінили ситуацію в 3 великих сферах. Це we're comparing the outcomes of robotic surgery to other approaches. Якщо порівняти результати лікування при застосуванні роботів до інших, порівняння з результатами після інших методик, Much easier application of sentinel lymph node mapping. є набагато простіше виконати мапування сигнальних або сторожових лімфоузлів при раку ендометрію. And significant improvement in outcomes for obese and morbidly obese patients. І значно поліпшились результати для пацієнтів з ожирінням та морбідним ожирінням. This is a large review, meta-analysis, comparing many studies looking at robotic versus open versus laparoscopic surgery. На даному слайді представлений огляд великого метааналізу, де порівнювалися лапароскопічні методики з роботизованою методикою та відкритим доступом при раку ендометрію.
As you can see, without getting bogged down by the numbers, Якщо не заплутуватися в цифрами, ми бачимо, you can see that robotic surgery was equivalent or better to laparoscopic surgery in multiple categories, including complications. роботизована хірургія має перевагу в порівнянні з лапароскопічною та лапаротомією в деяких категоріях, включно із So менше в цілому ускладнень має. anywhere you see a green cross, that means that robotic surgery was advantageous. And OH stands for open and LH stands for laparoscopic approach. Там, де бачимо зелений хрестик, це означає, що виграє роботизована методика. So it resulted in improved complications, both intraoperative and postoperative. Отже, зменшення кількість ускладнень як інтраопераційно, так і після операції. Significant decrease in the readmission rate. Значно знизилося повторне надходження пацієнтів після операції. Significant improvement in estimated net blood loss. Значно зменшилась крововтрата. Decrease in the length of stay. Зменшилась кількість ліжкоднів, тривалість перебування пацієнта в лікарні. And in only two categories was it favoring open surgery, which was the open surgery was a little bit faster. І лише два моменти, де виграє відкритий шлях, відкрита операція. Це тривалість операції, вони там всі швидше оперують. And difference in the vaginal cuff dehiscence. І є різниця в такому складенні, як розходження швів на культі. But as you will see, even these numbers have changed over the years. Але, ви бачите, навіть ці показники знижуються, відрізняються з часом. As a result of this large meta-analysis, it was concluded that robotic surgery is generally safer and a better option than open, and at least equivalent to a laparoscopic approach. Отже, до висновків цього величезного метааналізу відноситься. Роботизована хірургія є безпечнішою і є кращим вибором в порівнянні з відкритою хірургією, а в плані It was at least equivalent to laparoscopy. і як мінімум еквівалентно до лапароскопії. This is another report by an institution of the first 1,000 robotic cases they performed. Ще один погляд від закладу, медичного закладу, де проводилися перші 1000 операцій за допомогою роботів. Not only did the study confirm the advantages of decreased blood loss, decreased complications, decreased lengths of stay, Це дослідження не тільки підтверджувало ці переваги, як зменшена тривалість перебування пацієнтів, зменшена кількість ускладнень, зменшена крововтрата, якщо використовуємо роботи. but they also showed that with continued experience, the complexity of the cases increased, while the complications continued to decrease. Але ми також встановили, що з ростом досвіду хірурга складність виконаних втручань зростала, тривалість цих втручань зменшувалася, та кількість ускладнень також зменшувалася. Very important component and advantage of robotic surgery is patient satisfaction. Важливим компонентом та перевагою A major important point with robotic surgery is increase in patient satisfaction. Важливим моментом в плані роботизованої хірургії це підвищення вдоволення пацієнтів від операції. You can see that more patients were satisfied with their surgical experience and their post-operative pain, not only compared to open surgery, but even compared to laparoscopic surgery. Отже, вдоволеність пацієнтів після роботизованого втручання є суттєво більшою в порівнянні не лише з відкритою лапаротомією, а навіть в порівнянні із лапароскопічним втручанням. Nowadays, in the United States, reimbursement
is tied to patient satisfaction. So this is a very important point. І в плані вдоволення пацієнтів треба назначити, що останнім часом відшкодування або фінансове відшкодування в лікарні тісно пов'язані з рівнем задоволення пацієнтів втручання. Отже, лікарні є зацікавленими в підвищенні цього показника. Now a few words about sentinel lymph node mapping. Так як слів стосовно мапування сигнальних або сторожових лімфоузлів. We have known about this technique and it's used extensively in breast cancer and melanoma. Ми знаємо про цю методику, і вона все більше використовується при меланомі та раку грудей. However, it has, until recently, it was only used in a limited way in endometrial cancer. Але донедавна лише в обмежених випадках використовувався цей метод дослідження при раку ендометрія. Sentinel lymph node biopsy allows us to more accurately identify tumor drainage, Мапування сигнального лімфоузла дозволяє нам краще, точніше визначити шлях дисемінації пухлини. it may avoid complete lymphadenectomy with its complications, З допомогою цього методу можна уникнути тотальної лімфоденектомії і відповідних складень після цього. it allows us to do pathologic ultrastaging or much more detailed staging, Воно дозволяє нам отримати лімфоузли, простішим шляхом отримати лімфоузли для подальшого ультрастадіювання патогенету. and there are potential applications in fertility-sparing surgery. Є потенціал в плані збереження операції для збереження плідності, при якій зберігається плідність жінки. This is becoming more important as our patients are getting younger І це and developing cancer at a younger stage. стає все більше важливим, тому що наші пацієнти стають більш молодшими. A special green marker called ICG is injected into the cervix. Специфічний, спеціальний флуоресцентний маркер під назвою індоціанін зелений вводиться в шийку матки. A robotic system is equipped with an infrared camera which allows a real-time visualization of a sentinel lymph node that takes up the dye. Роботизована система візуалізації обладнана інфрачервоною камерою, що дозволяє нам в режимі реального часу побачити ці профарбовані маркером лімфоузли. Okay, can we play this video, please? Is there a way to hit play? Yeah, just hit play. There's a button to press that will play the video. It's on their screen. At the bottom of the screen, there's a triangle. So this is a video of actual lymph node dissection, sentinel lymph node dissection using the robotic system. If you press the Відео з цього мапування сигнальних лімфоузлів. Бачите, не хоче брати відео. I have it here. Anybody can just get that to the top. This is a multi-center prospective trial looking at the efficacy of sentinel lymph node biopsy in endometrial cancer. На даному стадії представлено мультицентрове перспективне когортне дослідження, де розглядається ефективність застосування мапування сигнальних лімфоузлів. This study showed a 97.2% sensitivity in finding a sentinel lymph node. В цьому дослідженні підтверджено виявлена чутливість даного методу 97,2%. The conclusion of this well-designed trial
was that sentinel lymph node mapping is equivalent to a full lymphadenectomy. І головним висновком цього дослідження з гарним дизайном є те, що щодо чутливості, ефективності, мапування сигнальних лімфовузлів є еквівалентним до тотальної лімфоденектомії. The most common locations of the detected sentinel nodes are shown on the figure to the left. Найчастіше розташування сигнальних лімфовузлів при раку ендометрії можна побачити на картинці справа. Moving on to benefits of robotics for obese and morbidly obese patients. Якщо ми перейдемо до переваг або користі роботизованої хірургії для пацієнтів з ожирінням, you can tell that these patients who are typically very overweight, have a lot of medical comorbidities, ми знаємо, що ці пацієнти мають надлишкову вагу, мають багато супутніх захворювань. and generally are high-risk surgical candidates. І зазвичай вони є пацієнтами високого ризику при хірургічному втручанні. So in this report we can see that these were all cancer surgeries with excellent post-operative outcomes. Отже, на даному слайді ми бачимо результати роботизованих хірургічних втручань на пацієнтах з ожирінням і ускладнення, які вони мали. Перехід з мінімально інвазивного втручання до відкритої операції становить 4,1%, ускладнення в плані кровотечі, пошкодження щелепних міхуру, інфекції в рані, легеневі ускладнення, оригінальні ускладнення, іліус та переведення до коагуляційної терапії, вони були дуже низькі. These patients also greatly benefit from improved blood loss. Також ці пацієнти виграють від поліпшення або зменшення крововтрати інтраопераційної. Significantly decreased length of stay from 3 to 1 days. Значно зменшена тривалість перебування пацієнтів в лікарні з 3 до 1 дня. Major decrease in complications and wound problems. Значне зниження в ускладнень та проблем з раною. So in conclusion, we have now prospective controlled evidence showing that endometrial cancer should be staged robotically when feasible with improved outcomes. Отже, в якості висновків ми маємо на даний момент доведений факт за допомогою контрольованих, рандомізованих великих досліджень, що стадіювання при раку ендометрія може, якщо є можливість, треба виконувати з допомогою мапування сигнальних лімфовузлів за допомогою робототехніки. Some of the benefits, and this is an important benefit, is there's increased rate of inclusion or candidacy for minimally invasive surgery with these patients. І також робототехніка допомагає нам розширити кількість кандидатів або спектр кандидатів, в яких може бути застосована мінімальна інвазивна технологія. So not only are these patients doing better, there are more patients that are able to have surgery and have it safely because of this approach. Отже, не лише тільки що пацієнти, яких застосовано роботизоване втручання, відчувають себе краще, це втручання є придатним, є здійсненним в більшої кількості, більшого діапазону пацієнтів. The next subject is cervical cancer, Наступним питанням є рак шийки матки, which in the United States is approximately 12,000 cases with about 4,200 deaths a year. В США новий діагноз рак шийки матки встановлюється приблизно 11 тисяч випадків на рік і Mortality is 4,200 deaths a year. І 42 тисячі 4,200. 4200 жінок помирають від раку шийки матки на рік. However, in early stages, survival is close to 90-95%. Але якщо виявлений діагноз на ранній стадії, то рівень виживання становить About 90-95% for early stages. 90-95%.
The standard treatment for early stage cervical cancer is a radical hysterectomy. Стандартом лікування при ранніх стадіях раку шийки матки є радикальна гістеректомія. With the sampling of the lymph nodes as indicated. І так само виявлення сигнальних лімфоузлів. This is an outcome of a study looking at radical hysterectomy, comparing it to laparoscopic and open approach. Це результати дослідження, де порівнювалися радикальна гістеректомія з допомогою і результати радикальної гістеректомії з допомогою лапароскопічної та відкритої технології. We keep seeing the same results on every slide. І ми повторюємо одні ті самі висновки на кожному слайді. Improved length of stay, decreased complications. При роботизованій методиці ми маємо менший час перебування в лікарні, менше ускладнення. And we can actually see that the operative time for robotic approach is faster. So not only is it safer, it's also faster. І також на цьому слайді ми можемо бачити, що тривалість операції при застосуванні робота є меншою. In conclusion, robotic approach for radical hysterectomy in cervical cancer results in improved patient outcomes. Отже, у висновках ми маємо, що застосування роботів при радикальній гістеректомії призводить до безпечнішої і якіснішої результатів лікування. This is supposed to be a movie. See if we can play it, maybe give it a few seconds to load. I have not only converted my cases from open to robotic radical hysterectomies, I have now started offering my patients nerve-sparing radical hysterectomies. Отже, зараз має бути відео, почекаємо, поки завантажиться, сподіваємося, що вийде. Я особисто не лише перейшов від відкритої методики пацієнтів. You guys don't have a quick time. There's a problem with the video player. That's why. Не лише перейшов від відкритої операції до роботизованої операції, але тепер намагаюся робити так звану нервово-ощадну операцію, нервово-зберігаючу операцію. So I put together a video, unfortunately we can't play it, showing what it looks like when we do a nerve-sparing procedure. На цьому відео ми можемо бачити цю нервово-ощадну операцію. So should we just move on? It's not working. Okay. Yeah, we can try that, but yeah, well, we can do it maybe later. We'll let the stage, go into the next presenter. So, ovarian cancer. Oh, I'm sorry, it's moving the wrong way. We have 22,000 cases in the United States, with a much higher mortality rate, unfortunately, of 15,500 patients. На рік 22 тисячі нових діагнозів раку яєчника встановлюється, і, на жаль, високий рівень смертності, 15,500 жінок вмирають щорічно з цим діагнозом. Ovarian cancer is a surgical disease that requires a major cytoreductive or debulking procedure up front. Рак яєчників – це хірургічне захворювання, що потребує великого втручання з допомогою циторедуктивної процедури. However, in the early stages, we can apply the same benefits of robotic staging procedures for these patients. Тим не менше, на ранніх стадіях ми можемо також застосовувати роботизовану технологію та отримувати відповідні переваги. So, patients that were staged robotically in this case match control study. Отже, в даному дослідженні стадія захворювання у пацієнтів встановлювалася за допомогою роботів. And these patients benefited from improved blood loss. There were the same number of lymph nodes removed. І в цих пацієнтів маємо наступні
досягнення. Зменшена крововтрата, при тому та сама кількість лімфоузлів видалена. The most important thing about this study is that there was no difference in upstaging of the patients, meaning there were no patients missed using the robotic, there were no metastases missed using the robotic approach compared to the laparoscopic approach. І ще один важливий момент є те, що жоден пацієнт з гіршою стадією не був упущений. Всім був встановлено, тобто чутливість може бути дуже високою. So we can use robotic surgery to stage our early ovarian cancer patients. Отже, ми можемо використовувати роботів для стадіювання пацієнтів з раком яєчника на ранніх стадіях. Well, what happens with advanced disease? Що відбувається при запущенні хвороби? This is obviously not a patient that would undergo any sort of robotic debulking or robotic approach for resection of the tumor. Це очевидно не той пацієнт, в якого можна було б використовувати роботизовану методику. This patient was debulked using the traditional open technique, and it was optimal cytoreduction at the end. В цього пацієнта була використана циторедуктивна процедура, і максимально виділили злоякісні максимально виділили після операції. However, if we have a malignancy that is localized to one part of the pelvis or abdomen, тим не менше, якщо у нас є захворювання або спухлина локалізована в одній ділянці черевної порожнини або тазу, we can use robotics to resect these tumors quite effectively. Ми можемо використати роботів для видалення, препарування, видалення цієї пухлини дуже ефективно. So I try to include quite a few videos. This is another video. Намагався включити до презентації декілька відео, це ще одне, яке не хоче грати. You can see, even though it's just a photo, you can see there are multiple tumor implants, but they're all confined to the pelvis. Навіть якщо це лише картинка, не відео, ми можемо бачити декілька ділянок пухлини в ділянці тазу, в тазовій порожнині. If the proper preoperative workup does not reveal any distant metastases, this is a good candidate for robotic debulking. Якщо дослідження, що відбулося перед операцією, не виявило жодних віддалених метастазів, це прекрасний пацієнт, прекрасний випадок для застосування роботів. The latest generation, which is called the XI surgical platform, Останнє покоління роботів називається XI, хірургічна платформа. they have introduced a number of further advancements that have made our job a lot easier. Вона пропонує нам багато інших переваг, досягнень. We're now able to access all the quadrants. We're not limited to one particular area of the abdomen and pelvis. Тепер ми маємо доступ до будь-якого квадранту брюшної порожнини, не обмежені якимось одним. They have simplified the attachment of the robotic system to the patient. Стикування роботу до пацієнта є спрощеним. The motion of the surgical table is now synchronized with the robotic system. Рух операційного столу тепер є синхронізованим з рухом робота. And the instruments have been improved as well. І також поліпшені самі інструменти, вони є довшими і тоншими. So I always like to present the evidence behind the benefit of robotics, and this is a study from a multi-institutional study. Мені завжди хочеться представити докази своїх слів, і це мультицентрове дослідження. Where they looked at robotic-assisted surgery for limited debulking of recurrent ovarian cancer. Yeah, sorry. В даному дослідженні порівнювалися результати, переоперативні результати та здійсненність
роботизованої операції в лікуванні рецидиву раку яєчника. And you can see that it's not a lot of patients. These are patients that are not very common. Тут не дуже багато пацієнтів, лише 48, але тим не менше. Nevertheless, we have 8% were converted to an open procedure. Лише у 8% цих пацієнтів був перехід від роботизованої операції до відкритої операції. Mean operative time was approximately 3 hours. Середня тривалість операції була 33 години. With the estimated blood loss of about 50 cc's. І зауважте, оцінка кровотрати лише 50 мл. These patients were discharged within 1 day of their surgery. Пацієнти виписувалися з лікарні наступного дня після операції. The optimal debulking, which is the goal of ovarian cancer surgery, was successfully achieved in 82% of the patients. І максимальне знищення злоякісних пухлин, яке є метою будь-якої операції, було досягнуто у 82% випадків. Complications occurred in 13.6% of patients. І ускладнення виникли лише у 13,6% пацієнтів. You can see that 75% of patients had tumor confined to one anatomic region, either abdomen or pelvis. І ми бачимо, що у цих пацієнтів пухлина локалізувалася у 75, бо 3/4% пацієнтів мали локалізацію пухлини лише в одній ділянці або брюшної порожнини або тазу. Now, with the introduction of the XI system, we're less limited by this criterion of having tumor only in one location. Але до того я вам розповів про новітню систему XI, яка не обмежена лише однією ділянкою. Okay, and in conclusion, I would like to say that robotic surgery is safe. Переходячи до висновків, я хотів би сказати, що роботизована хірургія є безпечною. It is shown with controlled, randomized, retrospective, prospective evidence to be effective with improved patient outcomes. І багатьма рандомізованими, контрольованими, мультицентровими дослідженнями підтверджено, що ця технологія є ефективною і безпечною. These patients have high satisfaction rates. Рівень задоволення цих пацієнтів є вищий. And it is becoming more and more applicable in the field of gynecologic oncology. І цю технологію можна все більше і більше застосовувати в межах гінекології. More patients are able to have their surgery, which in the past would have been sent for radiation or would have been deemed non-surgical candidates. Цю технологію можна застосовувати у більшого діапазону пацієнтів, які раніше були відправлені на, можна сказати, паліативні методики, як радіотерапію або відкриту операцію. And over the last 8 to 9 years that I've been performing robotic surgery, I've converted approximately 70% of my practice to this approach. І за останній час я у 75% своїх пацієнтів перейшов від відкритої операції на роботизовану операцію. Thank you. Дякую вам. Дякуємо вам. Якщо є запитання, будь ласка. Does insurance cover this kind of technique? Я постараюсь по-русски ответить. Мне всю презентацию по-русски очень сложно давать, но на вопросы я постараюсь ответить. В Соединенных Штатах роботная хирургия в плане страховой компании не отличается от лапароскопической эндоскопической хирургии. Другими словами, когда мы отсылаем claim или bill в страховую компанию, страховая компания не платит по-разному за роботный подход или эндоскопический, но она покрывает их точно так же, как и любую эндоскопическую операцию. Для кого?
Для страховой компании нет разницы в цене между роботной хирургией и эндоскопической, лапароскопической хирургией. Они даже не видят эту дифференциацию. То есть это нету кода, нету специального кода, под которым мы это отсылаем в страховую компанию. То есть для страховой компании это та же лапароскопическая процедура. Основная цена и стоимость это падает на плечи госпиталя или клиники. Будь ласка, ще запитання. Британский конгресс говорил, что он до сих пор испытывает мистический ужас, как фильмы «Чужие» от этого всего, да? Какие чувства испытываете вы? И все-таки скажите, пожалуйста, осложнения, действительно осложнения, которые вы уже зафиксировали от робота? Я вам скажу, что нередко приходят больные ко мне в офис, в клинику, у которых есть определенные страхи, определенные мифы по поводу, что такое роботная хирургия. Вот. Я в первых словах пытаюсь объяснить, что это не робот делает операцию, что это я делаю операцию, используя технологию, я контролирую эти инструменты. В комнате находятся анестезиологи, ассистенты, медсестры. Это очень безопасная операция, и она безопасна не с моих слов, она безопасная на основе тысяч пациентов, которые были исследованы. Вот. У меня нету страхов и чувств ужаса мистических по отношению к этой технологии. У меня есть чувство сожаления, что многие мои пациенты, к сожалению, пришли ко мне до того, как я смог им предложить эту технологию. У меня есть в памяти имена и фамилии пациентов, которые не дожили. Они не были кандидатами на определенные операции из-за целого ряда медицинских показаний, морбидного ожирения и так далее. На тот момент у меня не было этой технологии. Делать эти операции лапароскопически очень сложно, и не все за это берутся. И я только жалею о том, что если бы они ко мне пришли сегодня, то они, возможно, были бы живы, и они бы воспользовались пользой этой технологии. Ще запитання, дякую. С вашей точки зрения, робототехника – это следующий шаг после лапароскопических умений хирурга, или это совершенно независимый метод? Это очень хороший вопрос. Большое спасибо вам за этот вопрос. Вы, так сказать, не в бровь, а в глаз его задали. На сегодняшний день подавляющее большинство хирургов, которые занимаются роботами, это хирурги, которые имели продвинутые лапароскопические навыки. Вот. Мы все делали лапароскопию много лет до того, как мы перешли на роботов. И нам переход с лапароскопии на роботов облегчил жизнь, и это для нас было улучшение, плюс это улучшение качества пациентов и так далее. Но чем дальше идет тренинг и новые коллеги мои молодые выходят в практику, чем больше они работают на роботе, то у меня существует определенная боязнь, что они забудут лапароскопические навыки. Нельзя быть хорошим роботным хирургом и не уметь быть хорошим лапароскопическим хирургом. Потому что бывают ситуации, когда вы не смогли подключить робота. Бывают ситуации, когда вы подключили робота, но огромное количество спаек, которые нужно разделить. Бывают нештатные ситуации во время операции, когда вам нужно переключиться на лапароскопию. Поэтому нужно быть хорошим лапароскопистом, прежде чем стать хорошим роботным хирургом. Но я думаю, что через 10 лет ситуация может поменяться. І ще є запитання? Ми дякуємо вам за вашу доповідь. Thank you very much for your lecture. Добрый день. Один вопрос. Получается, хирург сидит за монитором, а возле пациента аппаратуру вводит. Это тоже должен быть хирург или это средний персонал? Существуют разные варианты. В моей клинике я прихожу в операционную, я присутствую с самого начала, когда больная получает наркоз. У меня есть ассистенты, которые помогают мне позиционировать больного на столе, закрепить ее определенным образом, потому что операции делаются в глубокой позиции Тренделенбург, головой вниз. Я полностью подключаю робота сам с моими ассистентами. После этого я сажусь, то есть I break scrub, я не нахожусь в
стерильной, так сказать, в стерильном халате, я сажусь за консоль и делаю операцию в той же комнате, где находится пациентка, и рядом с пациенткой находится медсестра, scrub-tech, человек, подающий инструменты, и ассистент, bedside assistant, человек, который находится непосредственно стерильный рядом с пациенткой, в случае, если нужно отсасывать, подать какие-то вещи и так далее, и так далее. Это у меня в клинике такая ситуация. Есть клиники, где врач приходит утром на работу в костюме, у него консоль стоит в офисе, и у него 3 операционных работают в параллельном режиме, где 3 команды ему завозят больных, полностью подключают, полностью подсоединяют, и он таким образом переходит с одной операции на другую, то есть он не участвует в этом процессе. Вообще, эта технология была изобретена и открыта американской армией, Department of Defense. Идея была создать ситуацию, когда можно оперировать на солдатах, пострадавших на поле боя, квалифицированным хирургом из другой стороны или из безопасной точки. То есть это вообще была технология изначально развита для телехирургии. Вот. Я вам скажу, что на сегодня, наверное, 99,9% этих операций проходят не на расстоянии там, городов, или, то есть максимум на расстоянии из одной комнаты в другую. Но у нас это все в одной и той же комнате. Ще запитання є? Шановний пане Костянтине, ми дякуємо вам за вашу доповідь. Наступна доповідь, яка запланована.